Що такі сітки і для чого владі адміністративний ресурс під час виборчих кампаній, за якими технологіями підкуповують виборців і як фальсифікуються результати народного волевиявлення? Про це розповість експерт з виборчого права Борис Руснак. Лекція відбудеться в Чернівцях у понеділок, 18 березня о 19.00 у Боковинському медіа-центрі Бельв'ю за адресою вулиця Кобелянської. 2. вхід вільний.